Це дорога Татарів-Кам'янець-Подільський в селі Гуків на автобусній зупинці. І дорога Гуків-Дунаївці-Могилів-Подільський на автобусній зупинці в селі Мар'янівка. Люди як перекрили? Люди перекрили їх на пішохідних переходах. Ну, вимогою був незадовільний стан обох цих доріг. Якщо взяти дорогу Татарів-Кам'янець-Подільський, то незадовільний стан на участку Гуків-Оренін, де просто може проїхати неможливо. І аналогічна ситуація на дорозі Могилів-Подільський через Дунаївці, Гуків-Могилів-Подільський, на участку дороги між селами Мар'янівка і Ружа. Тому що не було, вони хаотично переходили пішохідним переходом, не зупиняють. Транспортний засіб через декілька там хвилин пропускали. Побув там транспортний засіб, наприклад, там 10 хвилин. І його пропускали, автобуси пропускали в тому плані. Не забезпечило охорону громадського порядку. Дана дорога знаходиться на дорозі державного значення. Повністю за утримання відповідає державне підприємство служби автомобільних доріг.